Тренери баскетбольного клубу «Тернопіль» провели тренування для дітей військових та переселенців. Ярослав Нікулін прийшов на гру з мамою Оленою. У березні 2022 року родина з Маріуполя переїхала до Тернополя. Дуже подобається і м'яч, і футбол, і баскетбол, ну от щось з м'ячем, це прям його. Сьогодні дійсно екскурс, але якщо йому сподобається, то звісно, чудовий спорт, чому ні. На тренування також прийшли хлопці, які відвідують секцію клубу. Вони допомагали навчати дітей. Я планую вчити їх виконувати подвійний крок, як правильно закидувати в кільце, які ігри треба кут цілитися, щоб закинути. Шестирічний Ярослав розповідає, чого навчився на тренуванні. Один раз мені сказали отак кидати м'яч, робити, щоб він отак брав, підскакував. Мені кулачком цей час треба збити, а потім взяти м'яч. І щоб він не лизав в той час, а він мені в руки міг попасти. Тренерка Ірина Стефанюк розповіла, як відбувається заняття. Ми запланували собі кулове тренування, майже таке саме, як проходить у нас тренування. Тобто воно є дуже різноманітно, щоб дітям не надоїдало, їм було цікаво. І кожну локацію вони приходили з бажанням. Вони будуть поступово по колу проходити різні естафети. В кінці в нас є звичайне кільце, це основа баскетболу. Євген Ворник – керівник баскетбольного клубу «Тернопіль». Чоловік розповідає, у липні в Тернополі відкрив благодійну організацію «Мрія», яка допомагає переселенцям та дітям військових. Ця фундація займається сім'ями наших героїв загиблих, полонених, зниклих безвісті. Ми допомагаємо їм, чи можемо, і продуктовими наборами, і всім, які є потреби в сім'ях. Одна із ідей була запросити діточок, щоб вони займалися баскетболом. Вони можуть приходити безкоштовно займатися, діти героїв, все для них. Головне, щоб займалися і було цікаво. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.